Прокидайтеся разом із телевізійними новинами Миколаївщини. Починаємо ранковий блок новин на телеканалі «Миколаїв». Доброго ранку і хорошого всім дня. У студії працює Тетяна Філіпова. Переходимо до основного змісту випуску. Вчора, 23 травня, в Україні відзначили 100-річчя створення морської піхоти. Саме у цей день, за наказом президента України Петра Порошенка, морські піхотинці змінили колір своїх беретів – з чорного на морської хвилі. До урочистостей були готові ще об 11-й. Двадцятиоднорічний Сергій служить у 137-му Одеському окремому батальйоні морської піхоти третій рік. Зізнається, обрав ці війська спонтанно. Не жалкує. Сьогодні хлопець з товаришами змінить колір беретів. Колір – це не головне. Головне – це товариші, які є. Морська піхота – це дуже здорова сім'я, яка вона об'єднує нас. І нормально проживемо. 100 років вже в морській піхоті, що вже 100 років вона в нашій Україні, вона присутствує, що вже через навіть 100 років вона ще досі в нас в даний момент є. От що вона для мене значить. Серед піхотинців є дівчата. Старший матрос Юлія Ширяліна працює медичною сестрою в 36-й окремій бригаді морської піхоти. Сьогодні дівчина отримає свій перший берет. Тиждень тому склала іспити. Там треба по воді пройти, також треба там якби дим, зриви. Весело по болоті пропусти, то теж так добре. Для мене це означає, що я справжній морський піхотинець, так як я на нього здала потом і крові. Олександр Тарасюк родом з Луцька, учасник операції Об'єднаних сил. Про те, що піде у морську піхоту, не сказав нікому. Батьки дізналися, коли був час від'їжджати. Хлопець розповідає, пишається тим, що морпіх. Для мене це гордість. Я горжусь тим, що я морський піхотинець. Ось уже 2 роки проходили зону АТО. Добре вийшли, майже без втрат. Морська піхота, можна так сказати, і у морі, і на землі, і у небі. Ось ми найкращі. Після кількох годин очікування Петро Порошенко прибуває на нижню набережну на командирському катері. Сьогодні і українська морська піхота змінює колір своїх беретів. Усвідомлюю, що цей процес є дуже непростий, бо зачіпає пам'ять, зачіпає особисте почуття багатьох, хто в різні часи пов'язав свою долю з цим родом військ. Так вважаю, що згадані зміни вже давно назріли і поставлені перед нами самою історією і російською агресією проти нашої держави. Зберігаючи чорні берети на почесних місцях вдома, на почесних місцях в музеях, визволяти Україну в ході операції Об'єднаних сил, морська піхота однині буде в новому однострої, що відрізнятимуть елітних воїнів, готових нищити окупантів на морі, на суходолі, в повітрі. Після отримання беретів – церемонія вручення бойового прапора командуванню морської піхоти. Переносна група, рабочий вперед. Група! Гарант підписав указ щодо зміни дати святкування Дня морської піхоти. Відтепер його відзначатимуть 23 травня. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Сьогодні, 24 травня, акваторію Миколаєва покине десантний корабель Юрій Олефіренко, який був задіяний в урочистостях з нагоди Дня морської піхоти України. У зв'язку з цим відбудеться розведення мостів Варварівського та Інгульського. Про це повідомляє комунальне підприємство «Елу Автодоріг». Мости будуть розведені з 12 до 13 години. На підприємстві також уточнюють, що рух автотранспорту через мости перекриють трохи раніше зазначеного часу – об 11 годині 40 хвилин. Поки це все. Перша на сьогодні добірка новин вичерпана. Побачимось незабаром о 8 годині. Дочекайтеся.